Одяг, рушники, скатертини та серветки, що прикрашені птахами, квітами та химерними візерунками. У кожній речі, кажуть фахівці, історія цілого регіону. Рядом зі мною знаходяться вишивки Київського регіону. За моєю спиною знаходиться Западноукраїнський регіон. Якщо їх порівняти, ви побачите колосальну різницю вишивок. А чорно-красна гама Київського регіону контрастує з гамою більших цвітів в Западноукраїнському регіоні. У музеї три виставкових майданчики. Меморіальна кімната Віри Роїк із її роботами, зала сучасних вишивальниць та історична. Тут представлені і автентичні знаряддя праці – від наперстка до ткацького верстата. Це класичний ткацький станок, який називався «Кросна». У него было несколько подножек, и от количества подножек зависело то, как получается, какая ткань, какой на ней узор. Вот две подножки использовались, когда ткалась простого полотняного переплетения ткань или в браной технике. А если надо было сделать ткань с узором сосенки или елочки, как по-русски оно называлось, использовали четыре подножки. Перші відвідувачки музею – майстрині. Вони прийшли переймати досвід. Можна прийти сюди, поучитися, посмотреть і техніки, і времена різні, года, цвіт, все соединити – це дуже цікаво. За планами адміністрації музею, у новому виставковому комплексі відбуватимуться заняття істориків, дизайнерів та етнографів. А для містян обіцяють влаштовувати майстер-класи з вишивки. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Сімферополь, 5 канал.